Ольга Фреймут повернулась до України та розкритикувала Полякову та Єфросиніну за булінг над Тіною Кароль. Ведуча приїхала з Великої Британії до України. На батьківщину Ольга повернулася з молодшою донечкою Євдокією. Принаймні, саме з нею ведуча опублікувала кадри у своєму фотоблогу. Родина зупинилася в готелі у Львові та показала, як минув їхній сніданок. Зокрема, молодша донька знаменитості, яка цікавиться етикетом, поділилася новим правилом для підписників мами. Я буду їсти бульйон, тому що гострі ложки призначені для того, щоб їсти бульйони та борщі, а круглі ложки для того, щоб їсти супи та пюре. Водночас, хоч і окремо від родини, проте також в Україні перебуває і старша донька Ольги Фреймут, 18-річна Злата Мічел. Дівчина насолоджується літніми канікулами у Києві. Українська ведуча Ольга Фреймут неочікувано згадала старий ефір Олі Полякової та Маші Єфросиніної і обурилась цим роликом. На відео співачка та ведуча пародіювали виконавицю Тіну Кароль. Зокрема, Полякова намалювала собі губи чорним олівцем. Тим часом Єфросиніна, в якої було зображення монобрів на обличчі, зазначила, що це ж один в один, як у знаменитої білявки. Ольга Фреймут наскочила на архівне відео. Таких жартів ведуча не зрозуміла. Вона обурилася роликом та порівняла це з булінгом більш успішної однокласниці. І скажіть, будь ласка, що ці цьоці кажуть? Булінг успішної однокласниці Тіни Кароль? Прокоментувала Фреймут. Схоже, на просторах шоу-бізнесу виникає новий скандал. Щоправда, наразі ані Полякова, ані Маша Єфросиніна на це не реагували. Тіна Кароль теж утримується від коментарів. А що думаєте ви з цього приводу? Очікували повернення Ольги Фреймут до українського шоу-бізу? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти. У нас найсвіжіші плітки.